Безбережний Олексій. Я не планував обговорювати цю тему, але її штучно тримають в інформаційному просторі Бердичева, переважно боти та анонімні автори в телеграм-каналах та на Фейсбук вже більше місяця. Раз тему підсвічують, отже це комусь потрібно. А тому давайте розберемо все ґрунтовно. Почалося все з того, що дипломований політолог невдаха або дурачок, як він сам себе називає, з красномовним прізвищем на літеру Г, вирішив підняти свою самооцінку за рахунок мера, допитуючись, чому під час комендантської години в Бердичеві нема світла. Наш не менш професійний керовник, зі слів цього загребельного активіста, наче сказав, що через те, що бабкам страшно вночі при світлі на вулицях. Плінтусний рівень діалогів та аргументації мене дуже вразив. Згодом долучилися більш тямущі депутати, які висловили вагоміший контраргумент, що працівники на підприємствах мусять діставатися додому в повній пітьмі. І це незручно, небезпечно та й загалом неприйнятно. З останнім я цілком згоден. І тут однозначно недопрацювання персонально міського голови Сергія Орлюка. Це також більш глобальна проблема, ніж просто темрява на вулицях вночі. В Бердичеві повна пітьма в управлінні з усіма радниками, заступниками, керівниками відділів. Результатом цього є добре налагоджена інформаційна робота служби, професійна підготовка рятувальників та робота медичних працівників. Результатом цього є добре налагоджена інформаційна робота служби, професійна підготовка рятувальників та робота медичних працівників. На сьогодні служба укомплектована 5 водолазами рятувальника та диспетчером, що складає 100% укомплектованості. На сьогодні служба укомплектована 5 водолазами, рятувальниками та диспетчером, що складає 100% укомплектованості по штату. Для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже. Чого ви готували те, що було? Що б мав зробити міський голова в цій ситуації із своєю армією чиновників одразу після зведення блокпостів 5 місяців тому? Точно не вигадувати дурню про те, що бабкам страшно, а ґрунтовно проаналізувати всі обставини, як зробимо зараз це ми з вами. В країні війна, введено комендантську годину, під час якої цивільним нєхуй шастать. Якщо на території міста є виробництва, які в цей час працюють, то міський голова з усіма радниками, заступниками, економічними та фінансовими спеціалістами мали б поспілкуватися з керівниками цих підприємств і відпрацювати графік роботи, прийнятний для людей. Перезмінка має відбуватися таким чином, аби людина мала б принаймні годину, щоб повернутися безпечно при світлі ліхтарів додому. Я здогадуюсь, чому це не було зроблено. Адже міський голова за півтора року на посаді так і не налагодив конструктивну комунікацію ні з громадою, ні з місцевим бізнесом. Але це саме та частина його роботи, за яку він зі своєю армією чиновників отримує зарплату. Тим більше і власники бізнесу, і влада, і самі працівники зацікавлені в безпечному та ефективному виробничому процесі, а тому напрацювати рішення зовсім не є проблемою. Безпека. Поки існує комендантський час, існує об'єктивна заборона на пересування цивільних. Всі це розуміють. Хто не зрозумів, тому пояснює поліція. Світломаскування. Скільки я спілкувався з різними військовими, особливо актуальним воно було в перші дні війни і на прифронтових територіях. Нині є розуміння, що з точністю рашистів, особливо лазерна підсвітка, їм недосяжна технологічно. Безпосередньо в небі над Бердичевом літаків окупантів бути не може. Наші героїчні льотчики та зенітники давно віднадили цю пошесть залітати в глибину нашої території. Безпілотники ворога теж не долетять сюди. Багато міст вже вмикають світло. Проте це війна і зайвий раз перестрахуватися точно не завадить. Тим більше, коли є традиційне питання. Гроші. Коли я допитувався на сесії, скільки наше місто зекономило за період світломаскування, міський голова щось там ляпнув, що для нього безпека важливіша за гроші. А коли хтось з енергетиків відповів, що близько 4 мільйонів, то він і сам очманів від такої суми. Кому цікаво, можете переглянути запис сесії, який завдяки моєму наполяганню також вже є. Зима близько. Нам треба економити не лише енергоресурси, але й гроші. Я йому з радниками обов'язково нагадаю про ці слова взимку під час опалювального сезону.
Всі ми розуміємо, що в холодну пору буде складно. І від того, що Орлюк сфотографувався за одним столом з керівником Мінрегіону Олексієм Чернишовим і, звісно, розмістив фоточку де тільки зміг, це в реальності абсолютно не впливає на ситуацію взимку в Бердичеві. Зекономлені в підсумку 6-8 мільйонів для міського бюджету точно зайвими не будуть. Звісно, якщо наприкінці року чиновники Орлюка не розгребуть їх на премії за ефективну роботу, як це було минулого року. Як ми бачимо, з усього вищесказаного, саме бездарне управління містом дозволило поглумитися над міським головою навіть не в дасі політологу з польським дипломом. Як можна було пхатися в міську раду від пропрезидентської партії і пролетіти, коли навіть фотографи ставали цілими нардепами? Це тема окремої розповіді. Не думаю, що в мене скоро буде бажання аналізувати це лайно, але я точно можу сказати, що це абсолютно маніпулятивна тема в соціальних мережах. Вже місяць підігрівається переважно ноунеймами, ботами та анонімною мережею, про яку я вже писав на незалежному інформаційному ресурсі «Бердичев Сіті». Кому цікаво, посилання в описі під відео. А от що зробить і чи зробить Сергій Орлюк зі своїми горе-радниками те, що мало бути вже виконано 4 місяці тому, і не наражати бердичевлян на небезпеку в темну пору доби, побачимо вже зовсім скоро. Як думаєте, дослухається до готової аналітики? Напишіть про це в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб знати правду про реальний стан справ в рідному місті.